очищена на славу, і для фільтрації води є шанс. Ліс – регулятор водного режиму, крути оберігає, гори і поля. Повітря киснем, збагачує незримо. Була у лісах колись уся земля. Лісами вкриті континенти нині, хоч не багато менше, як колись. Крім Антарктиди, там морози сильні, а всюди ліс чудовий, подивись. Є саксаулові ліси, та дощові, тропічні, та хвойні листяні, і мішать ліси. Густа тайга, не всім вона є звична, звучить вона на різні голоси. Бо водяться в лісах і звірі, і різні птахи, зайці, ведмеді, зубри, кабани, і кажани, і павуки, і комахи. Та в лісі, в ріднім домі всі вони. Тож для землі планети ліс важливий, глобальний фактор, що підтримує життя. На сході сонця від вологи сили запрошує людей робити відкриття. І оздоровче значення у лісу теж велике. Тут деревина цінна для будов, бо ж треба хату збудувати чоловіку. А із відходів можна нарубати дров. Аерозолів, газу і пилу тут немає. Сосна уся в живиці, як в сльозах. Людина тут повітря вдихає у 300 раз чистіше, як в містах. А ще в лісах є лікарські рослини. Вивчай ретельно їх, не байникуй. Нарви меліси, воду і крушини. Чи пшиною і ромашкою лікуй. Є беладонна, мальва і малина. Ще 300 видів лікарських рослин. Є повитиця, материнка і калина. Алтеї деревій, калачик та полин. Та міру знай, учись, коли щорвати, коли копати можна корінець. Тож на купала йди траву збирати, коли у травах сили є вінець. Woo!
стою у лісі під сосною, а ліс шепоче листям і шумить. Верхівки крон зійшлися наді мною. Хіба ж без лісу можна в світі жити? Де є ліси, там повноводні ріки, там чисте і прозоре джерело. Та гірки звірі у лісах без ліку, їм ліс дарує затишок і тепло. А хто в своїм краю ліси рубає, рубає гілку, на якій сидить? Сьогодні він іще не уявляє, що в цьому світі без лісів не жить. Екологічна катастрофа стане, сповзуть ґрунти і ріки пропадуть. Ліс кисень постачати перестане, а без повітря люди не живуть. Садіть ліси і про природу дбайте, бо люди теж частиночка її. І бережіть ліси, садіть, а не рубайте, життя прекрасне буде на землі. Ми живемо в краю, де є ліси і гори лісом вкриті. Ми землю дуже любимо свою, найбільш за все на цілім білім світі. Хоч що й малі, посадимо ліси, щоб бур'яном земля не заростала, щоб на землі побільшало краси, щоб вся земля квітуча стала. От ми розповіли вам про ліси, а тепер можна й до лісу на прогулянку йти. То ходімо, у кожного є своя мета походу до лісу, але яку б мету не переслідували люди, та лісу треба тиша, мир і лад. Подумайте, що потім з лісом буде, як будемо там рвати все підряд. Ну ми зрозуміли, до чого ти ведеш, і будемо себе у лісі бути чемно. Тож вперед із піснею! Забруднень очищає. Не можна вогнищу в лісах палити, бо потім
краю оберігає.